У Білогорівці загинули два закарпатських волонтери. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Увесь час війни Назар Дичук та Дмитро Биць постійно допомагали з евакуацією мешканців Луганщини. Вони рятували людей щодня, вивозили їх у безпеку, доставляли гуманітарні вантажі. У останню евакуацію перед трагедією декілька днів тому до Білогорівки приїхав евакуаційний транспорт, розрахований на 300 людей. Тоді згодилися їхати у безпеку лише 49 селян. Автобуси поїхали порожніми. Хлопці також були на цьому рейсі, а потім повернулися допомагати. Назар та Дмитро загинули в школі разом з мешканцями села. Йдеться у повідомленні. Також стало відомо про смерть ще одного закарпатця. Майор Роман Цендра загинув у боях за Україну на півдні. З перших днів війни Роман був у територіальній обороні Ужгорода. В кінці квітня їхній підрозділ відправився в район Маріуполя. Приносимо співчуття родинам і близьким. Чоловіки загинули смертю хоробрих.